Це все по будівництві будинку. Як ми кажемо, хати по-нашому, цуцькі хати, використовували наші жителі. От також це дзвінки, бачите, це такі дзвіночки, вони вішали їх і на корови, на бика, ну, на телечки, коли наполовину би їх чути було. Це називається підкова. Це зимою, по гору, щоб легше ходити. Музей «Хатинка» на Рахівщині в селі Богдан – автентика стародавньої Гуцульщини. Близько сотні цікавих речей побуту та одягу минулого українського етносу Карпат оселилися разом ще 2 роки тому. Все почалося з ідеї, яку презентувала сільська громада на фесті «Гуцульська принза». Наша Богданська громада представила цю хатинку, і потім рішенням сесії було цю хатинку перенести на територію нашого села. І культпрацівники, і голова сільської ради, коротше, депутати сільської ради, ми ходили по селу, і жителі села, це все безкоштовно нам надали для нашого музею. Оці, наприклад, гуцульські сорочці чоловічі, десь біля 80 років. От, ця жіноча сорочка, вона з підшиткою. І це ми старалися відтворити іменно той побут гуцулів, які проживали, ну, наприклад, 100 років тому. Це, пам'ятаю, ще така, у нас називається це гуцульська жартка, така ще була у моєї бабки. Такий побут, ну, хатинки, такі іменно характерні для нашого села. Цей музей створений за зразком старої гуцульської хатинки. І усім речам, які представлені в цікавій оселі, вже понад сотні років. Для того, аби втілити задум у життя, збирали стародавні речі з чини усього села. От трембіта, вона складається, то багато, от, вона така розібрана. А скільки їй приблизно років? Я не знаю, ну, мабуть, багато. Це самоплітка, це наші жінки з вовняї нитки робили таку нитку і потім робили такий ліжник, як це називається. Бачите, це спали. І так, як само клали солому, у нас не було дома матраців ще. А колотівка, і от, наприклад, я на даний час також колочу масло. Ні, ну, лежа кантик такий залізний, а от це колотили масло. Також стіни та полиці хатинки прикрашають корито, підстилка, сорочки, рушники, ступка, праска, ящик для масла і бринзи, цідило. А деякі стародавні речі дуже цікаво порівнювати із сучасними. Наприклад, ось ці маглівниці понад 100 років. І колись люди ходили на річку, аби випрати з допомогою неї одяг власноруч. Ці покриті пилом часу речі гуцульських родин зберігають у собі понад сотні років та різноманіття історій. Туристи не оминають колоритну оселю предметів, якими колись користувались. Проте зараз вони експонати із енергетикою минувщини. Молоді багато дуже приходять, ну, з різних, там, з Івано-Франківської області теж були. То теж от, їм цікаво, як це в нас, що це в нас тут таке. А туристи? Ну, туристів теж дуже багато є, дуже різних людей, хто цікавляться, комусь цікаве, ну, що було, як там, чи з чим працювали, комусь цікавий одяг, комусь, ну, вишивка ця. Можливо, колись сучасні речі також перейдуть у категорію музейних, і за ними теж будуть спостерігати із подивом. Як, наприклад, за колишньою версією праски та пральної машини. Адже час і прогресуючий світ трансформує усе навколо. Колись і цей сюжет хтось назве історичним.